Зеленського найбільше підтримує молодь до 24 років. Такі результати дослідження Інституту майбутнього. Прихильними до чинного президента України серед молоді є 28% опитаних, про це йдеться у повідомленні. Але зі збільшенням віку респондентів їхня готовність голосувати за нього зменшується і серед людей старшого віку підтримка Зеленського становить лише 12%. Найближчий конкурент Зеленського – лідер Європейської солідарності Петро Порошенко. Поговоримо на цю тему з нашим наступним експертом. Валентин Гладких, політичний експерт громадської організації «Слово і діло», з нами на зв'язку по телефону. Доброго дня, дякую, що доєдналися до «Лайв-студія День». Добрий день, дякую за запрошення. Пане Валентине, як ви думаєте, чому пана Зеленського підтримує саме молодь такого віку? Так, що тут дивного? Це якраз абсолютно закономірно. Ну, тому що в Україні відбувається зміна поколінь. Зміна поколінь в українській політиці. Причому ця зміна поколінь відбувається як серед політиків, так і серед виборців. На арену виходить інше покоління з іншим світоглядом, з іншими цінностями, з іншими пріоритетами. І ці нафталінові балачки, які були актуальні в Україні і на яких паразитувала стара політична еліта впродовж 28 років, ну, вони для молоді значно менш актуальні, а більшість цих балачок і тез просто не зрозумілі. Я пам'ятаю ще, коли були вибори, ну, проілюструю, да, тобто, коли були тільки вибори 19-го року, пам'ятаю, тоді в одному з ефірів сказав, там, була чергова дискусія тарифи, соціальний захист і все інше. Я тоді сказав, що ті, хто виступає за підвищення тарифів, ті голосують за Порошенка. Якраз тоді пан Гройсман, його прем'єр-міністр, все це дуже чітко робив. Ті, хто проти підвищення тарифів, ті голосують за Тимошенко. Ну, тому що вона постійно на цьому соціальному захисті працює. А ті, кому це питання байдуже, вони голосують за Зеленського. І треба чесно визнати, що да, в Україні є купа людей, для яких це питання є неактуальним. Так само, як для них є купа інших неактуальних проблем. Я як людина, яка викладає в двох вищих навчальних закладах і постійно спілкується з молоддю, можу сказати, що ну, їм абсолютно, вибачте, зависли фіолетово. Оця вся риторика старих політичних лідерів, яку постійно там щось продукується, вся, ну, в нікуди, просто їх це не чіпляє. А Зеленський, він, по-перше, і за віком до них значно ближчий. А головне, що, знову ж таки, от, ну, його ця платформа, його світогляд, вони значно більше резонують з уявленнями нового покоління. До речі, знаєте, що ще характерно? Відповідно до концепції цих генерацій, ну, покоління нинішнє називається поколінням Z. Тут якісь от можна навіть в такому ключі сказати такий своєрідний каламбур, як покоління Z і покоління Z. От вам, будь ласка, суголосність. І там, до речі, ще є один цікавий момент. Пам'ятаєте, коли був День Незалежності, також проводили соціологічне дослідження про покоління Незалежності. Ну, ті, кому зараз 30. І там були дані, ну, не лише тих, хто вже голосує. І там також була величезна перевага Зеленського. Там були також дані тих, хто ще не голосує. Це людей, яким сьогодні там 15-17 років, але які будуть голосувати на найближчих вже виборах. І там перевага Зеленського була ще більш фантастичною. Ну, тобто там було просто вже в рази він переважав своїх опонентів. До речі, коли ви говорили про те, що найближчий переслідувач Зеленського є Порошенко, то треба додавати, що розрив між ними в два рази. Ну, це як колись був чемпіонат України, колись дуже давно, да? Коли Київське Динамо було завжди на першому місці, а другим був Шахтар. Але між ними розрив був 18 очок. А ось це питання я хотіла вам задати, пане Валентине. Порошенко найближче переслідуєш, але між ними електоральна прірва. Я не думаю, що Порошенко зможе цю прірву колись, ну, компенсувати знову ж таки, тому що він орієнтується на абсолютно інше покоління. Він намагається знову ж таки мобілізувати свій електорат тією риторикою, яка є нішевою, яка не може стати універсальною. Є ще одна чудова книжка, я радив би всім її прочитати. Це Кен Вілбер, називається «Епоха постправди». Там також дуже багато пишеться, ну, там американська політика аналізується, але там також про ці от світоглядні речі. І я думаю, що українські політики поки це не зрозуміють і поки не переорієнтуються на все-таки на молодь,
Я розумію, що пенсіонери важливі, та наші батьки, наші дідусі, вони потребують також уваги до своїх потреб. Але майбутнє належить молоді. Тобто, як ви думаєте, не відбудеться і не побачимо ми знову дебати на стадіоні між паном Зеленським і паном Порошенко, якщо між ними така велика прірва? Хоча в ЗМІ кажуть, що він його найближчий конкурент. Ні, він його найближчий конкурент, але між ними електоральна прірва. Ну, тобто це говорить лише те, що інші ще далі віддаляються. Але я просто тут міркую трошки іншою логікою, політтехнологічною. Я просто можу зрозуміти, за рахунок чого може наростити собі електоральних балів, наприклад, Тимошенко. Ну, тому що питання зубожіння, соціального захисту, ну, вони актуальні і на Сході, і на Заході. І насправді може дійсно мобілізувати ну електорат. Тим більше, що за великим рахунком вона єдина на цьому електоральному полі зараз грає. Умовно такому лівоцентристському полі. Та сама тематика землі. Тобто я розумію, за рахунок чого вона може наростити електоральну базу. Я розумію, за що за рахунок чого може наростити електоральну базу Бойка, ну який є по суті монопольним лідером на умовно біло-блакитному електоральному полі. Тобто я розумію, що в умовах лідера, в умовах виборів, якщо там не з'явиться якийсь потужний альтернативний лідер, то по суті весь цей електорат він може підгребсти під себе. Але я бачу, що та електоральна ніша, на яку орієнтується Порошенко, ну, по-перше, вона не є його органічною. Да? Тобто він ситуативно там опинився на цьому ґрунті національно свідомих патріотичних сил. Ну, але там є свобода, я впевнений, що вони будуть відвоювати свої позиції, відвойовують, як показали вже вибори до органів місцевого самоврядування на Заході, де не виграли Європейська солідарність. Тобто це також дуже показово. Тобто на тому просто полі буде виникати значно більше різноманітних політичних сил, і той електорат, по-перше, менший за своєю кількістю, умовно, цей праворадикальний електорат, а по-друге, там значно більше політичних сил будуть, які будуть конкурувати. Тому я просто не бачу, як Порошенка і його політтехнологи збираються виходити з цього електорального гетто. Ну, я би не був настільки категоричним і критичним з приводу того, що там в другому турі буде саме Порошенко. Порошенка хай туди спочатку ще потрапить. Та й взагалі я б не робив би зараз прогнозів щодо того, якими будуть вибори наступні президентські. Бо до них ще дуже далеко, і ситуація може серйозно змінитися. Але разом з цією ситуацією варто змінюватися і українським політикам. Я ну неодноразово також говорив, що велике досягнення Зеленського, і це великий його ну плюс, це те, що він змусить ну, українських політиків серйозно переглянути ну свою риторику, свої погляди, свої позиції. Вони мають трошки модернізуватися, зрозуміти, що в Україні не лише тарифами живуть люди. В Україні є величезна кількість молоді, яка живе сьогодні в іншому світі. Вони територіально перебувають в Україні, але за допомогою засобів комунікації вони живуть в світі. І їх цікавлять абсолютно інші проблеми. Ви можете скільки завгодно сміятися з Тіктока, можете сміятися з Ютуба, соціальних мереж. Ну, але це те середовище, в якому живуть ну, сьогодні виборці. Ну і на них треба орієнтуватися. Ми далі продовжуємо якось інерційно оце заганяти себе в якісь ну гетто вчорашнього дня. Ну я серйозно, я не готовий робити прогнози щодо майбутніх виборів, тому що можуть виникнути якісь нові лідери, нові політичні проекти, які будуть орієнтуватися якраз на ці ніші. Ну і серйозно, я не готовий дати вам однозначну відповідь на ваше запитання щодо того, там буде стадіон чи не буде стадіон. Але я з усією відповідальністю можу сказати. Якщо він буде, Порошенко вкотре зазнає нищівної поразки. Пане Валентине, дуже вам вдячна за фаховий коментар. На зв'язку з нами був Валентин Гладких, політичний експерт громадської організації «Слово і діло». Говорили про те, що Володимир Зеленський займає першу сходинку електоральних преференцій громадян. Попри спад рейтингу президента на 7% у жовтні, зараз він стабілізувався на 25% серед тих, хто визначився і піде на вибори.